Степана Івахова призвали на ліквідацію аварії, коли йому було 40. Чоловік розповідає, про небезпеку та загрозу для життя ніхто не попереджував. Сьогодні прийшов пам'янути загиблих побратимів. Тоді нас не питали, чи ви хочете. Я був призваний через воєнкомат, яка повістку. Дали повістку і відправили на Чорнобиль. То кажуть, свято, то ніяке не свято, то є день пам'яті. Богдан Залишин – ветеран ядерних випробувань. Брав участь у виготовленні та випробуванні ядерної зброї. Каже, на жаль, влада згадує про атомних солдатів нечасто. Ми відносимося до Чорнобильського закону, але правда далеко не всі статті Чорнобильського закону розповсюджуються на нас. Ми залишені владою, на жаль, сьогодні майже залишені владою своїми проблемами, своїми болячками. Це інсульти, інфаркти, онкозахворюваннями. Із 132 зареєстрованих в нашій області атомних солдатів, на початок 2017 року залишилося 34. Ті, що залишилися, ходячі, лежачі інваліди. Людмила Поліщук жила в Прип'яті. Коли вибухнув Чорнобиль, їй було 33 роки. 4 місяці жінка працювала над ліквідацією наслідків аварії, через опромінення захворіла. Каже, лягти в лікарню – розкіш, а профілактика потрібна кожних півроку. Жінка нарікає, мовляв, чорнобильці отримують незначну допомогу від держави. Великі проблеми в тому, що у нас невеликі пенсії в людей, особливо евакуйованих, особливо прип'ячан. Люди, знаєте, стажу не мають, бо такі роки були. І всі на мінімалки. Інваліди не можуть дозволити собі в лікарню лягти. Лікарня для нас вже розкіш. Квартирне питання дуже тяжке, тому що в нас є такі, що по четверо, по п'ятеро в одній кімнаті є такі, що в гуртожитках живуть. Влада до нас нормально відноситься, бо, знаєте, нема такого, що ми звернулися, нам відмовили. Нам ніхто не відмовляє. Нам і лікарі не відмовляють, але разом з тим ми повинні теж щось мати. Директор департаменту соціального захисту населення погоджується, що у чорнобильців є багато проблем, проте місцева влада намагається їх вирішувати. Стверджує, усі виплати люди, які постраждали внаслідок аварії, отримують без затримок. Окрім того, зазначає, цьогоріч при перерахунку пенсії виправили соціальну несправедливість щодо призначення їй солдатам строкової служби, які ліквідовували наслідки катастрофи. Яка була проблема? Те, що вони не мали заробітної плати. Тобто, фактично, солдат строкової служби мав дуже маленьку заробітну плату. Це було 3-5 рублів радянськими. Тому ця проблема врегульована. Разом з тим, є ще багато питань по соціальному захисту. І зрозуміло, що ці питання будуть поступово і послідовно вирішуватись. Ми напрацьовуємо спільно з громадськими організаціями чорнобильців, напрацьовуємо пропозиції, які будемо надсилати Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів, щодо нашого бачення, спільного бачення, компромісного бачення щодо врегулювання цих питань. Чорнобильську катастрофу вважають однією з наймасштабніших ядерних аварій у світі. Вчені кажуть, що аби остаточно ліквідувати усі наслідки, має пройти чимало років. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.